Вітаю, Прикарпаттів. Ми сьогодні напросилися в гості до Яремчі. Ми в гостях у голови міста Яремчі. Це онучак Василь Васильович. І маємо намір сьогодні поговорити і про Яремчу, чим воно зараз живе, місто, що його болить, що найбільше турбує, як ви, як голова, бачите розвиток свого міста. І, власне, донести ці меседжі, цю думку усім, хто буде слухати і дивитися нашу програму. На каналі Раї, на радіо Раї. Я вас вітаю. Хотілося запитатися, чим живе зараз Яремче. Я пригадую, років 20 назад лише ставала Україна, так би мовити, на ноги, ставала незалежною. Виглядало все дуже сумно, доволі сумно, і в Яремчі теж, як і всюди. І, зокрема, торговий центр, я пригадую, він такий був скляний, з радянським чимось від нього, хоча й з гуцульським, в принципі, колоритом, але радянським від нього пахло. До речі, він єдиний в центрі, який залишений недобудований. Але саме місто виглядає дуже гарно. Маємо гарні дороги, маємо облагороджені фасади, маємо красиві будівлі, вони всі оновлені. Маємо, ну, виглядає все гарно. Знаю, що у Яремчі відбувається багато різних фестивалів, культурно-мистецьких заходів. Але чогось бракує. Можливо, бракує інвестора, можливо, бракує туриста, якого треба залишити у Яремчі, зупинитися надовго, а не проїздом до гірськолижного курорту. І, власне, ось, що найбільше заважає Яремчі зараз у розвитку або у залученні чи в збереженні туриста тут, у Яремчі? Ну, все залежить від того, що пропонується. Поки що є відповідна інфраструктура, це і громадське харчування, це і садиби, це і готельні комплекси, які у нас є чудові, «Карпатські зорі» Одеського припортового заводу, це і готель «Романтик», це і «Карпати», це і зелені садиби, де вже потрібно переорієнтовуватися не тільки, щоб турист він приїхав, переночував, поїв, і не може себе знайти і себе реалізувати. Особливо ті, хто приїжджає з дітьми, повинні мати відповідну пропозицію. У нас є чудовий комплекс мініатюр, який знаходиться на території Карпатського національного природного парку. У нас є вольєри, у нас є чудовий водопад Пробій, причому знаний і відомий, думаю, в Європі і навіть у світі. Проблема ще була щодо водопаду Пробій. Ми попередньої каденції, було це в 2009 році, стояли перед вибором руйнування моста, який зараз визнаний, який, де приїжджають молоді люди і освічуються у любові. Виявляється, що проводилося відповідне і опитування, і дослідження, що саме на цьому мості найбільше молодих людей освічується в любові, у любові, і молоді, які засвідчують відповідно шлюб, вони йдуть саме до того моста, і що він приносить молодим щастя на довге життя, так якби благословляв їх. Зокрема, зовсім недавно було опубліковано в засобах інформації про те, що дійсно Яремчанський міст має таку позитивну дію на молодих. Але найбільше була проблема те, що він руйнувався. І я зустрічався з колишнім директором припортового заводу Одеського, щоб місто не мало відповідних коштів, щоб в першу чергу його реставрувати. Це не так було просто. Коли приїхали спеціалісти, то вони визначили, що потрібні матеріали завозити із Швейцарії, із Австрії. Було трошечки протистояння з підприємцями, які з підприємцями сувенірного ринку. Але ми знайшли порозуміння і вдалося повністю реставрувати і зробити міст, який витримав найважливіше повені 2008 року і 2010 року. Нам потрібно щось пропонувати нове.
Ми добре співпрацюємо із канадському проєкту «Проміс». Саме завдяки спеціалістам «Промісу» і відділу туризму, інших відділів, і так само деяких представників громадських організацій, в нас розроблена відповідна стратегія розвитку туризму з 2017 по 2027 рік. Ми зараз над цією стратегією працюємо. Але найважливіше, що нам потрібно розробити стратегію як для міста Яремчимай і для інших населених пунктів, зокрема Микуличина, Татарова, селища Ворохта, села Яблуниця і Поляниця. Ну, Поляниця вже свою стратегію має. Це є гірськолижний комплекс Буковель, який, я думаю, є карточкою Яремчанського регіону, не тільки карточкою Яремчанської, візиткою регіону, а й так само України і за межами України. І кожен населений пункт має чимось щось займатися, щоб зацікавити безпосередньо туризм. От, скажіть, будь ласка, ви кажете, ви з «Промісом» співпрацюєте. З 2017 по який рік є розроблена по 2027 стратегія розвитку туризму на території? Значить, з 2007-го 17-го року ця вже стратегія працює. Працює, так. Чи знайшла Яремча якусь собі таку родзинку? Чим вона буде вирізнятися поміж інших гірських місцевостей? Чи буде на якась специфічна за цією стратегією пропозиція для туриста? Чи вона загалом є така, як гірські курорти пропонують, гірські місцевості пропонують для туристів відпочинок? Тому що, чому я це говорю, допоки ми чекали зустрічі з вами, одну цікаву думку донесла мені одна людина, не буду казати хто, потім вам скажу по секрету, що, можливо, в Яремче люди їдуть не для того, щоб нашумітися на ігрові майданчики, якісь веселі зони, щоб усього надивитися, щоб втомилися ноги і так далі, а можливо вони, власне, їдуть для того, щоб подихати свіжим повітрям і побути на самоті. Можливо, якраз у цьому є якийсь свій особливий специфічний ефект, можливо, це не усієї Яремчі, а якогось закладу. Як ви прокоментуєте? Велотуризм в мікрорайоні є відповідні траси відмірковані. Це є в мікрорайоні Дора, мікрорайон Ямна і у Яремчі. На горі Маковиця є чудова полонина, де туристів зацікавлює саме весь процес, саме вівці, як доять вівців, як робиться сир, як робиться вурда. Це все бачать туристи, і там достатня є кількість туристів. Нам потрібно збільшувати, наоборот, такі полонинські господарства. Є у Яремчі, і є у Микуличині, є в Яблуниці, зокрема в Микуличі на участку Горби. Там так само є своє навіть сироварня Яремчука, який так само туристам пропонує весь цей процес, який є екологічно чистий сир, який не уступається ні швейцарському, ні італійському, ні австрійському. Так само і на горі Маковиця. Тим більше, що на горі Маковиця ви можете не тільки побачити все, як робиться, подихати свіжим повітрям. Так само там є завжди гуцульська музика колоритна, де можна почути і звук цимбал, і сопілки, і скрипки, і бубента. Все це туристів підтягує, але цього безпосередньо замало. Ми повинні виходити на більш такий рівень, де не тільки має бути індустрія розваг для дітей і для батьків. Щось має бути надзвичайне, таке як в Австрії, таке як в Італії, чи таке як в Німеччині, де відбуваються фестивалі протягом цілого тижня. Це якраз додає можливості зупинити туристів, приїхати на фестиваль, побачити, які тут продаються сувеніри, як проходить цей фестиваль. Ну, візьмемо, наприклад, фестиваль пива у Мюнхені, який проходить цілий тиждень, чи інші фестивалі в Австрії, чи в Італії, чи навіть у Франції, воно все досить цікаво. І найважливіше, що є інвестори, але потрібно вести ще розмову з тим, щоб які готові вкласти інвестиції для того, щоб зробити величезну сцену, щоб це було щось таке, як у Вітебську чи в Юрмалі, щоб фестивалі відбувалися протягом цілого тижня, там
сцена хороша, причому така, щоб можна було проводити там концерти чи відповідні навіть величезні конференції, тому що місто також жило без того, якщо б відвідувала велика кількість тих, хто проводить конференції. А на території Яремчі я знаю, що проводять конференції. Читаючи з вашого часопису, тижнева газета виходить у вас раз на тиждень, то ми бачимо, зустрічаємо, що і міжнародні конференції різного плану, екологічні, і медичні, і, зокрема, недавно з однієї з таких конференцій ми дізналися, що у Яремчі має будуватися або вже будується центр відновлювальної медицини. Це коли після хвороби людина приїжджає, пульмонологічний якийсь центр має бути. Ну, про це ми потім ще згодом поговоримо, а зараз про інвесторів, про сцену і про фестивалі ми так, говоримо. Так, про фестивалі. Так. Чим більше фестивалів, нам потрібно напрацьовувати разом із готельєрами, з реставраторами, з громадською радою туристичною, яка в нас є, спільно обговорити і напрацювати відповідний графік уже до кінця лютого, що ми плануємо робити, які мають бути заходи фестивалю на території Яремчанської міської ради. І, як ви кажете, найважливіше – це має бути інформація, донесення не тільки по Івано-Франківській області, цілому по Україні і за кордоном, адже тепер засоби інформації і зв'язку дають можливість ознайомитися, що відбувається. І це ми повинні напрацювати, такий скласти відповідний план. У нас такі вершини того всього є. Це є відзначення Дня міста, де ми проводимо останню неділю липня, де приїжджає багато гостей, у нас багато виступало артистів. І тоді жахливі пробки, так. Ви сказали про те, що десь є дороги. Констатувати це тільки поки що не завершено до кінця дорога загальнодержавного значення. Я кажу, що в місті і тротуари, і все красиво. В нас є багато ще проблем, над якими маємо працювати. Одна з найважливіших проблем – це є комунальні дороги. Близько 17 кілометрів комунальних доріг – це є асфальтне покриття. Біля 18 кілометрів – це є гравійні покриття. Одна з найбільших проблем – це є, як ви кажете, паркування. Воно має так само величезне значення для туристів. Колись так місто будувалося, і зараз складно адаптувати його до потреб сучасних автомобілів. Ми так само повинні вирішувати одне із таких питань, як паркування. І найболючіше питання – це є об'їзна дорога Степана Бандери, де потрібно зробити водовідведення. І метраж водовідведення – це 244 метри. Ми почали цю роботу, ми перенесли силові кабеля, 504 тисячі виділили кошти, зробили проект, експертизу, кошторис, 504 тисячі ми вже затратили, тому що силові кабеля, які йшли по об'їзні, вони буквально все закольцовано на них місто. Нам було трошечки проблема. Ми цю проблему вирішили і почали робити водовідведення. Уже 128 метрів ми зробили цього виду водовідведення. Залишилося ще трохи, але ми над цим працюємо. Десь є сприяння обласної державної адміністрації про те, щоб виділити кошти для того, щоб зробити найболючішу дорогу, ділянки дороги, це є об'їзної по вулиці Степана Бандери. Надіюся, що до кінця літа цю дорогу вдасться нам зробити. І водовідведення завершити, і завершити вже тендер проведений, і завершений повністю ремонт дороги по Степана Бандери. Зараз ми ще повернемося до житлово-комунального господарства, до того, чим живе місто і інфраструктури. Коли з'явився гірськолижний курорт, так, в Поляниці, Яремчі це нашкодило чи радше допомогло? Як Яремчі себе після цього почувало? Тяжко сказати. Це можуть сказати тільки жителі. По-перше, біля ті, хто населені пункти, це Татарова, наприклад, Яблуниця, Микуличин, і навіть частково Яремче, все таки дало поштовх розвитку регіону, що би хто не казав. Але ми повинні знайти свою нішу,
у тому, що буде цікаво, Буковель, для так, що буде цікаво для туристів, тому що Буковель, маючи відповідні кошти, маючи добру стратегію, вони весь час роблять і зацікавлюють туристів. То там то в них там є конкурс на кращі льодові скульптури, то льодові кімнати. Весь час вони щось пропонують. І нам потрібно над цим працювати, щоб це було місце. Можливо, зробити витяги. Зараз обговорюється питання з інвестором, це біля Білого моста в Яремчі, біля сувенірного ринку, буде будуватися готель «Хілтон». І з інвесторами обговорюється питання про те, щоб вони зробили канатно-крісельну дорогу, можливо, і до Маковиці, щоб туристам так само було цікаво і у Яремчі була така, такий витяг. Але проблема на території є те, що ця територія входить до Карпатського національного природного парку. І потрібно багато погоджень пройти, щоб дали відповідний дозвіл на прокладання канатно-крісельної дороги. Зрозуміло. Ну, але це є перспектива, це вже інвестори, які хочуть будувати готель «Хілтон». І вони будуть братися за канатну таку дорогу. Щоб воно це буде їхньою проблемою, чи все-таки міська рада мусить вирішити оце дозволи? Ні, ми разом спільно готові сприяти, тому що це покращує імідж міста і буде залучати більше туристів на території міста Яремч. Звичайно. Це буде великий плюс. Давайте трошечки відірвемося від туристів, ще трохи до житлово-комунальної сфери. Я хочу ще сказати про туристичний збір, тому що багато є розмов, що в місті Яремчі найбільше збирає. А з 2 лютого, я прочитала, зміни є. Ну, з 2 лютого зміни є, там встановлена відповідна ставка, згідно закону 0,1, як для іноземних туристів, так і для українських туристів. В 2018 році у нас 2 мільйони 973 тисячі надійшло туристичного збору. Як 1 мільйон 744 тисячі – це є з Поляниці. В місто Яремче надійшло 665 тисяч. З них 487 тисяч ми виділили на туризм. Ну, десь, можливо, як ці кошти збираються? Яким чином вони отримуються? Ну, це туристичний збір, це кожен відпочинковий заклад, вони там... Ага, я зрозуміла. Це ті, хто оплачують готель? Це туристи, це туристичний збір, це виключно збирається з туристів. Бо такі люди, які проїжджають, припустімо, приїхали собі просто подивитися на міст, на водоспад, з них коштів не збирається. Кошти не збираються. Бо я пригадую, як ми мали можливість їхати на Шацькі озера, Волинська область. Там є такий пункт перепуску, і стоїть шлагбаум. І запустили машину, в ній 5 пасажирів, і з кожного пасажира взяли певну кількість грошей, вже не пригадую яку. Може тут щось таке зробити? Ні, є, у нас робить таке Карпатський національний природний парк. В урочищі Женець є там саме працівники Карпатського національного природного парку. Вони збирають кошти для того, щоб підтримувати відповідну територію. Для дітей там менша сума, для дорослих більша сума. Є в нас так само і на вольєри збираються відповідні кошти. Ну, це зрозуміло, потрібно підтримувати тварин, які є в вольєрному господарстві. І збираються кошти ті, хто здійснює похід чи їде на базу «Заросляк», і ті, хто піднімається на гору Говерло чи на обсерваторію, там так само збираються відповідні кошти. Щодо ще інвестицій, треба звернути увагу на те, що в селі Микуличин будується молодіжний табір, європейський табір. Залучаються кошти з Євросоюзу. Добру співпрацю має Прикарпатський університет імені Василя Стефаника з польським керівництвом і з польськими вузами. І, зокрема, завдяки проектам зараз відреставровується Білий Слон, обсерваторія на горі Піп-Іван. Ну і будується оцей центр для молоді, а це є велика перспектива тому, що все-таки буде молодь, яка буде приїжджати з студенти, які будуть приїжджати з інших країн, вони будуть проходити практику, можливо, якісь дослідження. Все на території. Ну і на
цікавіше, що будуть ознайомлюватися із самобутньою культурою, яка є на території Яремчанщини. І доносити її у свої країни. І свої доносити свої країни. А це нам дуже необхідно, тому що ми все-таки очікуємо тут не лише на внутрішнього туриста, а й на іноземного. Дуже хотілося. Будівництво вже почалося у 2018 році. Скажіть, до вас сюди інвестор приходить який? З чим він? З якими пропозиціями? Це виключно, скоріш за все, лише будівництво готельних якихось комплексів, так, відпочинкових, зазвичай, тому що тут не можуть прийти ні з промисловістю пропонувати, ні з якимись сміттєпереробними, припустимо, заводами. Тому ваш інвестор – це є забудівник, це є людина, яка займається готельно-ресторанним бізнесом, скоріш за все. Ні, є пропозиція, щоб все-таки десь зробити і для індустрії розваг, там подаються відповідні пропозиції, але в нас таких ділянок дуже мало. Ми частину земельних ділянок наділили учасникам антитерористичної операції. На обліку управління соціального захисту знаходиться 148 учасників бойових дій, з них 12 інвалідів. У нас є спілка інвалідів, учасників АТО, і регіональна спілка учасників АТО. І у центрі міста депутати виділили земельну ділянку для того, щоб могли учасники АТО побудувати, задіяти інвестора і побудувати житловий комплекс, де там відповідна кількість мала би бути квартир для учасників АТО. Це буквально у центрі міста. Коли я перебував у Канаді, то мене зацікавило, в Едмонтоні є хокейний клуб «Едмонтон Ойлерс», і льодова арена була за межами міста Едмонтон. Я запитав, чому, вона зараз пустує, чому саме вирішили побудувати льодову арену, хоча не маючи відповідно в достатній кількості землі у центрі міста. Вони по маркетингу, наоборот, притягаються все до центру. І в цьому найбільша суть, в цьому сенс. Так само десь би і в нас мало бути про те, щоб щось притягувати і би щось надзвичайне було таке неординарне у центрі міста. Ну, але тут є складність бугірська місцевість, і площі такої рівної великої, мабуть, важко знайти, і плюс вже є готові забудови, з якими важко боротися, їх ще ж не руйнувати, щоб будувати щось нове на цьому місці. Але я так розумію, що ви знаходите все-таки способи, методи. Не все так просто. Звичайно, вдається. Ще трішки до житлово-комунальної сфери, або, скажімо, зараз усіх на устах ОТГ, такі абревіатури, і ОСББ. Так ось хотілося перше про ОСББ, про менші об'єднання, потім про більші. Як це відбувається в Яремчі? Чи є у вас вже в цьому якийсь досвід, позитивний досвід? Чи можете ви поділитися якимось прикладом? Хоча місто саме не має дуже багато висоток, це не Івано-Франківськ. Але скільки у вас таких будинків і чи є у вас вже об'єднані власники? Так, у нас є 4 таких будинки, вже є 25-квартирне ОСББ, яке створили. Це завдяки все-таки рішучості, і ми десь були зацікавлені у тому, щоб хтось першопроходець такий був. Це 25-квартирний будинок, і десь цьому сприяв депутат міської ради, тому що там, ви знаєте, достатня кількість. Потрібно, в першу чергу, збори, погодження жильців, все не так просто. Виділені земельні ділянки, там укладення відповідно договорів. Тут 25-квартирний ОСББ співпрацює досить нормально. Були виділені кошти для підтримки. Скільки років вона вже функціонує? Вона вже функціонує 2 роки. То вони вже точно набралися досвіду. У нас є ще одне ОСББ 75-квартирний. Правда, у нас трошечки є непорозуміння з земельними ділянками, тому що вони написали на 72 сотих, щоб їм дали для обслуговування. ОСББ міська рада прийняла 56 сотих. І десь у нас відбувається, але розпорядником це є комунальна земля міста, розпорядником є місто. І ми закріпили частину землі за територіальною громадою і 56 сотих надали. Представники ОСББ сформованого, вони десь не згідні.
І шукаєте компроміс. Компроміс – це в судовому порядку. Зрозуміло. Тобто у вас є досвід. Як вони розпоряджаються тепер своїм господарством? Як це все відбувається? Ну, вони діляться з враженнями? Їм краще було до чи після? Я думаю, що економніше. Економніше, так. Вони мають можливість, вони мають вибір заключати по вивозу сміття з цією фірмою чи з цією фірмою. Вони придивляються, яка краще справляється. Ну, тепер вони повноправні господарі свого будинку. Угу. Я думаю, що майбутнє все-таки за ОСББ. Ну, найважливіше – це якраз виділення земельної для обслуговування такого ОСББ земельної ділянки. Шукаємо відповідні компроміси для того, щоб не було ніяких спорів, так як було ОСББ 75. Добре, дякую вам за відповідь. І ще трішки про ОТГ. Чи маєте намір з кимось об'єднуватись, чи когось кличете до себе, до спілки, в друзі, щоб разом об'єднатися і продовжити свою діяльність і підприємницьку, і спільно десь думати над бізнесом, над туризмом, над інвестиціями також. Чи комусь ви пропонували, хто ці села, селища, і як вони реагують на такі пропозиції? Ну, буквально рік назад ми десь серйозно зайнялися об'єднанням територіальних громад. До міста Яремче входять, підпорядковуються такі населені пункти, як Микуличин, Татарів, селище Ворохта, Поляниця, село Яблуниця і село Вороненка. Ми вели переговори із активами населених пунктів. Ну, поки що у нас таких взаєморозумінь нема, але вже чим ми бачимо ближче для до розв'язки питань з тим, що неможливо, Верховна Рада прийме відповідний закон, і ви знаєте, що обласна рада затвердила перспективний план об'єднання територіальних громад, то на території Яремчанської міської ради, згідно перспективного плану, є дві територіальні громади. Це є місто Яремче і селище Ворохта. Ну, поки що ведемо переговори, і однозначно, що майбутнє за об'єднання територіальних громад. Це дає можливість залучити кошти більше з ДФРівські, інші проекти залучити. Ну, і найважливіша проблема є те, що зараз місто фінансується дольова величезна, майже 22 мільйони. Це є для загальноосвітніх шкіл. І частково садочки з міського бюджету ми фінансуємо. А це ми фінансуємо підвіз дітей, це ми фінансуємо харчування дітей, заробітна плата тих працівників, це є підтримка шкіл. А це не так просто. У нас на території є 9 шкіл. Є це 5 3 шкіл. В Яремче, ви казали. Є 5 шкіл 1-3 ступеня, 3 школи є 1-2 ступеня і 1 школа 1 ступеня. Ну, це і Миколичин, Татарів, Миколичин. Яремче. В місті Яремче є 2 школи 1-3 ступенів. Це номер 1 міста Яремче і номер 2 у мікрорайоні Дора. Номер 3 1-2 ступеня у мікрорайоні Ямна. Миколичин – це є одна найбільша шкіл, де поверх 700 дітей навчається 1-3 ступеня, в Татарові 1-2 ступеня. До речі, там є проблема з тим, що попередній сільський голова уклав угоду, і там десь була відповідна заміна, надала сільська рада земельні ділянки, а зато мали побудувати школу. Однак проблема в тому, що фірми тої вже не стало, частково та школа збудована, документи, де є, невідомо, ну і навчаються в старому непристосованому приміщенні у учні татарівської школи. Ворохтянська – це перших третіх ступенів, Поляниця – перших других ступенів, причому це чудова школа, яка побудована дійсно за сприяння Скорзонери і Буковеля. Там є чудовий басейн, чудова їдальня, там є всі умови для навчання дітей. Першого ступеня у селі Вороненка, там є 26 учнів, але всередині туалети всі необхідні умови для навчання є. Першого-третього ступеня у селі Яблуниця.
кількість дітей, які навчаються в цих 9 школах, 3121 дитина. Ви сьогодні нам розказали дуже багато усього. І тепер я думаю, що дуже багато дізнаються про Яремчин не лише як про край, де можна полюбуватися горами і соснами і подихати свіжим повітрям. Сюди обов'язково захочуть приїхати, звісно, як і завжди. Але тепер про Яремчин дізнаються ще як про місто, про живе місто, про його інфраструктуру, про його складнощі, труднощі, про можливості, про те, чого яремчанці, зокрема, на чолі з вами хочуть бачити у своєму місті. Дякуємо вам, що ви нам не відмовили. Дуже сподіваємося, що місто буде лише багатіти, збагачуватися, не лише грішми, а й тими людьми, які будуть відвідувати ваш край. І дуже сподіваємося, що ми ще неодноразово будемо з вами зустрічатися, можливо, на вашій території, а можливо, на нашій території. То ми теж запрошуємо вас до нас в гості і бажаємо вам усього найкращого. І дякуємо усім, хто був цей час з нами, і до нових зустрічей. Ну, про Яремче кажуть, краси вже більше її не треба. Здається, тут замкнувся світ, і підбирають синє небо, вершини, голоси, трембіт. Дякую.